Всім привіт! Мене звати Олена Оконєва. Вітаю вас на каналі Horse and Penguin, де ми говоримо про сучасне мистецтво. Але перш ніж ми безпосередньо почнемо про нього говорити, ми б дуже хотіли подякувати всім, хто нас підтримує, всім, хто фоловить нас у соцмережах, в Інстаграмі, в Телеграмі і, безумовно, тут, всім, хто нас дивиться і всім, хто підтримує нас фінансово на Патреоні. Ми дійсно дуже вам вдячні, і ваша підтримка дуже багато для нас значить. Дякуємо! А сьогодні ми продовжимо наш цикл відео про сучасне українське мистецтво. Сьогодні ми поговоримо про 50-ті роки, це середина ХХ століття. Також вона була складною, як і минуле десятиліття. Також, на жаль, багато художників, про яких ми сьогодні будемо говорити, були вимушені творити в еміграції. Але, як кажуть, маємо, що маємо. А також сьогоднішнє відео почнеться із двох художників-примітивістів. Саме так було прийнято їх називати раніше. Ми вже говорили про художників такого спрямування, так скажемо, у минулому відео. Це були Катерина Білокур та Тетяна Пата. Сьогодні також поговоримо, але перш ніж ми почнемо, ми б хотіли проговорити, що це таке мистецтво примітивізму. Існує насправді багато термінів для позначення цієї течії, так би мовити. Це мистецтво самоуків, аутсайдерів, примітивістів, наївне мистецтво, інситне мистецтво, інтуїтивне мистецтво. І всі ці терміни насправді існують для того, щоб певним чином відокремити професійних художників, так би мовити, які мають профільну освіту, певний соціальний статус, зв'язки з діячами арт-ринку та мистецькими інституціями від усієї решти художників. Але насправді варто зазначити, що ця межа стирається все швидше і швидше. І насправді у сучасному мистецтві освіта вже не грає такої вирішальної ролі, а бажання творити існує в людях незалежно від їхньої професії. Тож, імовірно, з часом усі ці терміни залишаться в минулому, тому що буде неважливо, як саме, що і навіть навіщо було створене, буде важливо лише емоційний відгук глядача. Але все ж таки, якщо вам цікаво зануритися у цю тему, у мене є для вас кілька рекомендацій. Наприклад, ось така книжка, яка називається «Наїв». Вона була видана у 2020 році у Я-галереї Павла Годімова. Дуже крута книжка, нам її подарували, за що ми дуже вдячні. Тут багато художників, про яких справді дуже цікаво дізнаватися. А також я можу від серця буквально відірвати блискучу книгу, називається «Космос всередині», яка була складена і за матеріалами історичної конференції. Вона була дійсно дуже важлива для українського мистецтвознавства. Вона була присвячена саме наївному мистецтві, проходила також у 2020 році. І там багато дуже класних авторів розбирали цю тему, дивилися на неї під різними кутами. І все це дбайливо зібрала в одну блискучу збірку наша відома мистецтвознавиця Аліса Ложкіна. Тож я поділюся цією книгою у спільноті наших патреонів, до якої ви також можете долучитись за посиланнями, які будуть в описі під цим відео. Що ж, давайте починати. Якелина Ярмоленко – старша донька художника Панаса Ярмоленка, також яскравого представника наївного мистецтва. Ця творча родина мешкала в селі Мала Каратуль Переяслав Хмельницького району на Київщині. Якелина не отримала художньої освіти, але, маючи вроджений хист до малювання, допомагала батькові. Домальовувала деталі в його роботах, наприклад, квіти. Під час Другої світової Якелина Ярмоленко служила в жіночому гарнізоні. Після війни закінчила сільськогосподарський інститут у Києві. Якийсь час жила із матір'ю в рідному селі, а після заміжжя осіла в столиці. За професією агроном майже не працювала. Багато малювала, але не надто часто продавала свої картини, більше допомагаючи батькові з його роботами. Своїх творів Якелина не підписувала. Її авторство допомогли встановити родичі Ярмоленків. Ізраїль Литвак народився у Одесі у 1867 році.
Коли йому виповнилось 11 років, він пішов навчатись столярній справі. У 1903-му, коли Литваку було 36, він емігрував до Сполучених Штатів разом із дружиною та двома дітьми, оселившись у районі Іст-Флетбуш у Брукліні. Близько до 70-річчя Литвак вже фізично не міг робити меблі, тож він вийшов на пенсію і вирішив спробувати свої сили в образотворчому мистецтві, працюючи спочатку пастеллю, а потім і олійними фарбами. Хоч раніше Литвак ніколи не малював, він завжди любив відвідувати музеї та глибоко захоплювався старими майстрами. У 1939 році він відвіз кілька своїх робіт до Бруклінського музею. Куратор Карл Шнівінд відразу розпізнав талант Литвака і влаштував його персональну виставку. Художник став досить відомим у 1940-х роках, а в 1946-му про нього вийшла ілюстрована стаття в журналі «Тайм». Оскільки Ізраїль Литвак був самоучкою і не входив до жодної мистецької спільноти, його доробок відносять до категорії примітивного або ж наївного мистецтва. Литвак не малював з натури, він запам'ятовував місця, які йому подобались, а потім малював їх з пам'яті, за допомогою листівок та дофантазовуючи. Стверджувати, напевне, неможливо, але хіба не цікавий збіг, що так багато фонів на картинах Литвака жовто-блакитні? Анна Старицька була родом з Полтави та, на відміну від наших попередніх героїв, провела дитинство у богемному середовищі інтелектуалів, адже їй пощастило народитися в родині спадкового дворянина, статського радника Георгія Єгоровича Старицького. Його сестра, тітка художниці Наталя, була дружиною видатного українського науковця Володимира Вернацького, тож можете уявити, яким було коло спілкування майбутньої мисткині. Та, на жаль, її спіткало інше лихо. Художниця страждала на туберкульоз кісток, і у 17-річному віці Анна покидає територію Радянського Союзу в надії на лікування. Так вона опиняється спочатку в Парижі, потім вступає до Академії мистецтв у Софії, згодом переїздить до Брюсселя. Там вона продовжує художню освіту та працює дизайнером-ілюстратором, оформлюючи книги, газети та журнали. У 1941-му Анна виходить заміж за бельгійського художника, котрий був у русі опору проти нацистів. У 42-му пару заарештувало гестапо. Анну відпустили через 4 місяці, а її чоловіка ув'язнили у концтаборі, його звільнили вже наприкінці війни. Після війни художниця деякий час жила в Ніцці, потім подружжя остаточно переїхало в Париж. Саме тут Анна змінила свій підхід до живопису, надавши перевагу абстрактним композиціям. Анна експериментувала з текстами на живописі, займалася гравюрою на цинку, міді, камені, линолеумі, а також оформленням поетичних збірок для своїх друзів. Наприкінці життя художниця захопилася своєрідним пошуком коріння через вивчення теми демонології та старослов'янської міфології. Хоч про Анну Старицьку не надто багато говорять, ми раді згадати її ім'я та популяризувати її творчість. Еммануель Проулер народився та жив у єврейській родині у Львові, але там його спіткали, на жаль, типові для того часу та місця негаразди. Тож вже у дорослому віці художник шукатиме кращих місць для життя. Митець вивчав архітектуру у Львівській політехніці, але вже тоді багато малював. Він дружив з Генріком Штренгом, про якого ми вже розповідали у серії про 30-ті роки. Так от, як і Штренг, із 1941 року Проулер був змушений приховувати власне справжнє ім'я та походження. Художник придбав фальшиві документи на ім'я Анатолій Врублевський, завдяки яким він уникає гетто і переживає роки окупації. Його рідним пощастило менше.
Сестра та мати загинули в гетто у 42-му, батька застрелили німці у 43-му. У 44-му художника мобілізують в Червону армію художником. У 45-му він нарешті звільняється та бере шлюб. У 46-му переїздить до Варшави, там народжується донька Елізабет. А у 1948-му на 30-річчя художника родина переїздить до Парижу. За словами самого митця, Париж допоміг йому вийти з трагічного хаосу минулого до примирення, споглядання, певної радості, де життя все ще варте того, щоб його жити. Саме 50-ті роки в Парижі і зробили Еммануеля Проулера тим художником, яким ми його знаємо. Там він спілкувався з видатними модерністами – Пікабіа, Ле Корбюзьє, Ів Кляйн та інші. Саме в цей час і формується впізнаваний почерк Проулера. Геометрична абстракція, яскраві площинні кольори без напівтонів та переходів. У 1959-му родина переїздить з центру Парижа в передмістя, де художник проведе і свої останні дні. За цей час він ще більше зосередився на кольорі, як основному способу комунікації зі світом. За життя Проулера критикували за зміну стилістичної саморепрезентації. Зараз же відмову митця від єдиного стилю розглядають як еволюцію, жагу до експериментів та невід'ємну особливість мистецької практики художника. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити відео вподобайку та залишити під ним будь-який коментар, адже це дуже допомагає у поширенні відео. На противагу попередньому герою, Луїза Невельсон не була прихильницею кольору в мистецтві. Вона ще з дитинства казала: «Я хочу бути скульптором і не хочу, аби колір мені допомагав». Так вона і зробила. Луїза Невельсон народилась у Переяславі у 1899 році. Насправді її звали Лія Берлявська, вона також походила з єврейської родини. Її дідусь був лісоторговцем, а батько працював на фабриці, що також займалась деревиною. Саме цей матеріал майбутня скульпторка і обере для себе головним. Родина емігрує до Сполучених Штатів, коли Лії було близько 6 років. Невдовзі після свого 20-річчя дівчина виходить заміж та осідає в Нью-Йорку, де наступні 10 років вона могла б присвячувати себе своїм захопленням – малюванню, танцям, співам, грі на фортепіано та театру. На початку 30-х, вже після розлучення, Луїза самостійно їде в Європу, де вона вивчає кубізм, примітивізм, відкриває для себе африканське мистецтво. Втім, на той час Гітлер набирає обертів зі своєю нацистською ідеологією, і Луїза, вчасно усвідомивши загрозу, повертається до США. Повернувшись у Нью-Йорк, Луїза Невельсон продовжує свої творчі пошуки. Свої перші картини та скульптури художниця покаже світові лише після 35-річчя. Власний почерк у вигляді дерев'яних та різьблених скульптур вона віднайде лише близько 40, а комерційно успішною стане лише в 50 років. Це хвилинка натхнення для тих, хто сумнівається в собі. Використання кольору, спочатку чорного, пізніше білого, а потім золотого, стало визначальним у процесі створення Невельсон композицій зі знайдених шматків дерева. «Це як шлюб», – казала вона. «Ти не єдиний актор. Ти граєш з іншим актором, а моя гра з іншим – це мої матеріали. Іноді вони розповідають мені щось, а іноді я розмовляю з ними, щоб було постійне спілкування у напрямку єднання для єдності, для гармонії та для цілісності». У роботі, що позначає 1954 рік у нашому таймлайні, яка називається «Те тихе місце», художниця розташувала дерев'яні блоки так, щоб їхні недоліки допомагали створити зв'язок між частинами. Деякі частини нахиляються вбік, а інші – напрямокутні. Отвори, призначені для шурупів, цвяхів або дюбелів, залишаються порожніми. Невельсон впорядковує ці елементи у візерунок структури та порожнечі, що нагадує міський пейзаж. У цій, як і в багатьох інших роботах художниці, превалює ідея єдності та рівності при всій різноманітності.
Різноманітні шматочки дерева, які мисткиня знаходила, збирала та виготовляла, вона завжди об'єднувала цей хаос у певну впорядковану конструкцію і завжди урівнювала фрагменти одним єдиним кольором. Такою була її філософія по життю, що і відображалось у її мистецтві. Досягнення та вплив Луїзи Невельсон не вичерпуються концептуальним доробком. Зараз це не так очевидно, але на той час її масштабні дерев'яні структури стали своєрідним феміністичним маніфестом, адже було нечувано, щоб жінка була настільки зухвалою, щоб самотужки створювати такі роботи. Безперечно, Луїза Невельсон вартує того, щоб прочитати про неї детальніше. Але ми підемо далі, адже у нас попереду ще 5 чудових українських художниць та художників. Маргіт Райх, саме таке ім'я отримала художниця при народженні, народилась у 1900 році в Коломиї, також єврейській родині, через що, знову ж таки, матиме неприємності. Але до того вона встигне понавчатись у кількох академіях мистецтв – у Львові, у Кракові, у Відні, а також у так званій модерній академії у Фернана Леже в Парижі. Там вона знайомиться з творчістю та ідеями видатних модерністів свого часу – Ле Корбюзьє, Піт Мондріан, Соня Делоне, Олександра Екстер, Олександра Архипенко та інші – всі вони матимуть вплив на мистецтво Маргіт. Там же, саме в Парижі, у Маргіт зав'язуються стосунки з її майбутнім чоловіком – художником Романом Сельським, з яким вони були знайомі ще зі Львова. Навесні 1929 року пара повертається до Львова. Разом з паризькими однодумцями створюють мистецьке угруповання «Артес», беруть участь у його виставках. У 1931 році Маргіт вступає до Асоціації незалежних українських митців, у 1932-му – до авангардного угруповання «Нова генерація». 1942 року після приходу німців Маргіт заарештовують і направляють до Янівського концтабору, з якого її витягли друзі. Це врятувало їй життя. Ховаючись від арешту через Краків і Тарнів, художниця виїздить до Варшави і 1943 року повертається до Львова, де до кінця війни жила під чужим ім'ям і з фіктивними документами. Попри очевидні вигоди, які обіцяла прихильність до соцреалізму, Маргіт Райхсельська так і не пристала до такого підходу. Деякий час вона обережно зверталась до більш безпечних жанрів – натюрморту та пейзажу, та формально навіть входила до спілки радянських художників України, втім її мистецтво завжди залишалось умовно андеграундним. Забагато в живописі мисткині було від паризької школи, від європейського авангарду, тож перша персональна виставка Маргіт Райх відбулася лише у 1978 році, за 2 роки до смерті художниці. Автор 56-го року, чоловік Маргіт, Роман Стефан Фелікс Сельський, видатний художник, який великою мірою сформував у Львові цілий культурний прошарок навколо себе. Таке потрійне ім'я на дворянський манер майбутній художник отримав на честь поважних родичів. Родина Сельських була справжньою інтелігенцією. В роду були науковці, лікарі, інтелектуали. Самого Романа батько збирався зробити юристом, але талант та потяг до мистецтва перемогли. Спочатку Роман Сельський навчався у Львові, брав уроки у відомих на той час митців, серед яких був і Олекса Новаківський, про якого ми вже розповідали у наших минулих відео. Згодом Сельський їде на навчання до Кракова, звідти в Париж. Повертається додому Роман уже з нареченою, а потім і дружиною Маргіт Райх. Разом подружжя гуртує навколо себе творчу еліту Львова. Після воєнних перипетій, про які ми дещо говорили у розділі про Маргіт, подружжя продовжує творити та збирати у себе вдома так звані мистецькі четверги, куди спочатку приходили колеги, а згодом і студенти Романа, який обіймав викладацьку посаду. Як і Маргіт, Романа Сельського офіційна влада не балувала прихильністю. Добре було вже те, що йому дозволили викладати, хоч і мусив триматись осторонь та поводитись обережно. Першу виставку художника вдалося провести лише у 1976-му, коли тому виповнилось 73 роки.
по ньому лишилося кілька тисяч картин. Та варто ще раз наголосити, що величезна заслуга Романа Сельського не лише в його роботах як таких, але й у створенні цілого ком'юніті львівської творчої інтелігенції, яка об'єднувала кілька поколінь художників, що безперечно сприяло розвитку місцевої мистецької школи модерного спрямування. Насправді, точної дати цієї картини ми не знаємо, але відомо, що це кінець 50-х. Артур Кольник був ще одним представником плеяди єврейських художників, вимушених емігрантів з України. Він народився у Станіславові, зараз це Івано-Франківськ. Навчався у Краківській академії мистецтв, потім мандрував Галичиною, збирав матеріали для своїх майбутніх робіт. Але спалахнула Перша світова війна і художника мобілізували. Дуже скоро Артур Кольник отримав поранення, і він продовжив службу у Відні, де познайомився з впливовими митцями, які допомогли колезі облаштуватися, відвідувати уроки у Віденській академії мистецтв та навіть посприяли в організації виставки Кольника. Після війни Артур Кольник оселяється в Чернівцях, які після розпаду Австро-Угорської імперії анексувала Королівська Румунія. Тут він стає помітною фігурою в культурному житті міста і єврейства. Разом з однодумцями Кольник намагається розвивати єврейське мистецтво. Він відіграв дуже вагому роль у створенні місцевого осередку Культурліги – організації, що мала на меті розвиток та популяризацію єврейської культури та мистецтва. Саме Кольник довгий час був керівником місцевої художньої секції Культурліги. Цей продуктивний чернівецький період і вважається стартом художньої кар'єри Артура Кольника. Мережа знайомств дозволила художнику познайомитись з американським фотографом та меценатом Альфредом Штікліцем, чоловік видатної мисткині Джорджії О'Кіф. Штікліц допоміг організувати виставку Кольника в Нью-Йорку. Подорож до Америки, безумовно, ще більше надихнула художника на творчість та експерименти. У 1931 році художник разом з дружиною та дітьми переїздить до Парижу. Там він багато працює та виставляється. Другу світову війну він з родиною проводить у спеціальному таборі для осіб без громадянства. Після закінчення війни і до самої смерті у 1972 році художник залишатиметься в Парижі. Щодо його мистецтва, то воно і до війни переважно висвітлювало єврейську тематику, а після пережитих та побачених жахів Холокосту і поготів. У Парижі яскравий живопис Кольника поступається контрастній, драматичній, чорно-білій графіці. Причому цікаво, що навіть живучи в Парижі, Артур Кольник надає перевагу зображувати сцени із життя євреїв Галичини, ніби подумки повертаючись у кращі часи. Через війну багато робіт художника було втрачено. Твори, які збереглись, можна побачити в музеях Франції, Ізраїля, США, Польщі. В Україні збереглась вже тільки одна його картина – у художньому музеї Чернівців. 58-й рік представляємо однією із перших експериментальних рельєфних робіт львівського художника Карла Звіринського, який, до слова, був близьким другом подружжя Сельських. Це вже наступне покоління, Звіринський молодше Сельського на 20 років, він був його студентом. Та різниця у віці не завадила ані дружнім стосункам, ані творчим експериментам, скоріше навпаки, підсилила обидві сторони. Карло Звіринський народився у Львівській області, поїхав до навчання до Львова і так там і залишився. Під час здобуття вищої освіти мусив зробити перерву на рік, адже його відрахували за неповагу до соцреалізму. Отримавши освіту, Звіринський починає експериментувати, визнаючи, що під час навчання не знайшов власний шлях у мистецтві. Тож, саме 50-ті роки стали визначальними у творчій біографії Карла Звіринського. У середині декади художник експериментує з абстрактним живописом, а у 1957-58 з'являються його знакові об'ємні рельєфи, які митець створює із різних матеріалів – деревини, металу, текстилю та інших. А у 1959-му Карло Звіринський організовує у власному помешканні підпільну мистецьку академію, яка проіснувала 10 років і в рамках якої художник був наставником для прогресивної молоді. Звіринський значну увагу приділяв вивченню досягнень світової культури, розвитку національної свідомості та дослідженню некласичних мистецьких практик.
З 1960 року Звірінський відмовляється від експериментів з матеріалом та переходить суто до абстрактного живопису. Для творчого почерку митця характерна лаконічність, стримані кольорові гами. Також цікаво, що вагому частку у творчості Звірінського займає сакральне мистецтво. Від 1953 до 90-х років Звірінський створює церковні поліхромії, іконостаси та окремі образи, відроджуючи традиції давнього візантійського іконопису. Сам художник визнавав: «Усе моє малярство – то молитва. У ньому я намагався виразити свій подив перед величним творінням Бога. Все, що я малював, було інспіроване цим почуттям». Анатолій Сумар народився в Москві, але його батько був військовослужбовцем і родина часто змінювала місце проживання. Тож до підліткового віку майбутній художник встиг пожити у Баку, Ризі, Бухаресті, в Рівному та на Прикарпатті, аж поки родина не осіла в Києві. Тут митець вирішує навчатись на архітектора. Навіть згодом, коли він поринув у живопис, він не вважатиме себе професійним художником. Тож він тримався дещо осторонь мистецьких тусовок і формально не входить до числа шістдесятників. Анатолій Сумар не вбачав за необхідне щось комусь доводити. Йому був цікавий лише творчий експеримент. Своє захоплення Сумар пояснив так. Виникло бажання випробувати свої сили, бажання переконатися, що можна робити інший живопис, не такий, який визнавався офіційно. І хоча офіційне прізвище художника Сумар із подвоєним «М», свої живописні роботи він підписував з однією. Митця дуже підтримувала та надихала його дружина Аста Пекар та її батьки. А свою першу дитину подружжя назвало Павлом на честь улюбленого художника Анатолія Пабло Пікассо. Головний корпус своїх живописних картин, близько 50 робіт, Сумар створює дуже швидко – за 6 років. Пізніше він, як і багато інших його колег, зазнає репресій і закине живопис на кілька десятиліть. Тож його доробок переважно становлять саме ті роботи, створені з 1957 по 1963. Окремо варто згадати про експерименти художника на стику живопису та музики. У 1960-х він створює серію експериментальних робіт під умовною назвою «Колір і музика», сповнену формальної та естетичної логіки, яка, зокрема, зближує її з проблематикою абстрактного мистецтва. Перша персональна виставка Анатолія Сумара відбулася у Київській галереї «Алібій» лише у 2002 році, за 4 роки до смерті митця. Через певну відстороненість художника від основного мистецького процесу його ім'я досі залишається напівзабутим, однак його мистецькі експерименти становлять неабияку цінність для історії мистецтва, адже показують, що попри всі обставини, українське мистецтво було вільним, сміливим та прекрасним. А на сьогодні у нас все. Дякуємо, що додивились до кінця. Сподіваємось, вам було цікаво і ви дізналися для себе кілька нових імен або щось нове про ті імена, які вам вже були знайомі. Дякуємо за те, що залишаєте коментарі та ділитеся цим відео зі своїми друзями. Нам це дуже допомагає і надихає створювати нові відео. Будемо вдячні за те, що підпишетесь також і на наші інші соцмережі, Instagram та Telegram. У нас там дещо інший тип контенту, але не менш цікавий. Ну і, власне, все. Дякуємо за увагу. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Скоро зустрінемось знову. Пока!